Миколаєві затримали двох водіїв швидкої у стані алкогольного сп'яніння. 20 поліцейських здали кров у рамках добровольчої акції. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Вчора у Миколаєві патрульні затримали двох водіїв швидкої. Чоловіки керували транспортом на підпитку. Цей факт засвідчила перевірка за допомогою алкотестеру. Наряду патрульної поліції сьогодні вночі надійшов виклик про ДТП на проспект Центральний та 3 Собіську, куди направився карета швидкої медичної допомоги. Патрульні супроводжували автомобілі швидкої. По дорозі поліцейські помітили підозрілу поведінку за кермом у одного з водіїв. Водій швидкої медичної допомоги неодноразово порушував правила дорожнього руху, а також при в'їзді на територію медичної установи здійснив наїзд на бордюр, після чого патрульні зупинили вже на території даного водія та виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Водій другої машини теж виявився нетверезим. Заїхала друга карета швидкої медичної допомоги, також з порушенням, після чого патрульними було прийнято рішення перевірити і другого водія. Поліцейські застосували до порушників передбачені законом заходи. На даних водіїв складено адмінпротоколи за статтею 130 частиною першою КУпАП, це водіння у нетрезвому вигляді. Передбачено штраф 10 200 гривень і рік позбавлення права керування. Керівництво обласного центру медичної допомоги відреагувало на такі дії підлеглих вже сьогодні. Ми вважаємо, у нас була службова перевірка зранку, згідно чого звільнено водіїв за статтею знаходження у нетверезому стані на місці роботи, саме за статтею, не за власним бажанням, не за згодою сторін, а саме за статтею, тому що це є грубе порушення. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках тижня безпеки дорожнього руху миколаївські патрульні поліцейські здавали кров для постраждалих внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Сьогодні прийшли здати кров приблизно 20 поліцейських. Ця подія приурочена до тижня безпеки дорожнього руху, тобто такий маленький крок благодійності. Патрульні рятують життя не тільки на вулицях, але й таким чином, здаючи кров тим людям, тим громадянам, яким це необхідно. Тобто для постраждалих в ДТП. Це в нас щорічна акція, але у нас є патрульні, які є постійними донорами. Старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху Богдан Тимчаль кров здає втретє. Таким чином допомагає тим, хто цього потребує. Безумовно, це має величезне значення для суспільства як такого. Більш того, це корисно для здоров'я, особливо молодим людям та людям старшого віку. Перед здачею крові всі бажаючі здати біоматеріал проходять аналізи та перевірки параметрів донора. Інспектор поліції Надія Гирля кров здавати прийшла вперше. Каже, хвилювалась, але хотіла допомогти комусь. Перший раз здаю, наважилась, тому що, не знаю, захотілося допомогти, ніколи не ходила, думаю, ну пора починати. Раз вже діє така акція, то чому б ні, чомусь не допомогти комусь іншому. Добре себе почуваю. Переживала трохи, але все добре, в порядку, навіть голова не крутиться, все добре, дуже сподобалось. Сьогодні кожен поліцейський, кого допустили до процедури, здав 400 мілілітрів крові. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00, а наші енергійні ведучі Тетяна Макушева та Ірина Федоровська продовжують зустрічати разом з вами сьогоднішній ранок.